я, Тетяна Бродська, і це мій блог спеціально для ранку у Великому місті. Сьогодні я покажу вам, як Тіна Кароль скотилася з дивану. І що спільно в Лесі Нікітюк з Кім Кардашян. Вже ж повернулася з тих Мальдів давним-давно наша українська королева ночі Оля Полякова. І все одно ніяк не заспокоїться. І давай ще в тіктоці треба викласти свої груди і сідниці. Ну, тобто, дуже гарне відео з відпочинку. Трохи тепла і моря вам у стрічку, прокоментувала Полякова. Ой, дуже дякуємо, Олічка. Давно не бачились. А хто це в нас тут? Ще одна любителька міні-бікіні, одна з наймолодших мільярдерок світу, 23-річна Кайлі Дженнер, також відома всім як молодша сестричка Кім Кардашян, показала в Інстаграм свої апетитні форми в купальнику. Мрійлива, підписала фото крихітка Дженнер. Я б сказала, яка. Але ж нас ще й діти дивляться. Вирішила породичатись із сімейством Кардашян і наша відома українська телеведуча Леся Нікітюк. І дофотошопила собі трохи пишних форм на фото в купальнику. Ну а що ж, як нема своїх, тим паче Кім собі теж збільшувала. І от вам очікування і реальність. Кажуть, у далекому 1987 році батько Кім Кардашян служив в секретній військовій частині десь під Хмельницьким. Як думаєте, дзвонити в ждімення? Прокоментувала Нікітюк. Воно тобі треба, такі гени, Лесю. Сексуально скотилася із дивану нещодавно наша народна артистка України Тіна Кароль і вирішила поділитись цим відео зі своїми любими прихильниками в Інстаграм. О, ще й з голими ногами і в лівчику. Ой, як витончено, Тіна розкішна, богиня, почали писати Кароль у коментарях. Але після таких вихідних, як у мене, краще так головою вниз не лягати. Інтриганка. Так напередодні в своєму інстаграм популярна співачка Світлана Лобода виклала ось цей цікавий знімок із каблучкою на безіменному пальці. І очі закрила. Від щастя? Прилетіла. У мене для вас є новина. Всі подробиці завтра. Прокоментувала Лобода. Ой, невже заручена? Чекає на третю дитину? Заміж виходить. Пропозиція? Підозрюють підписники зірки. Ну це вже просто капець якийсь. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська.